Попри заклики поліції розійтися, у Вірменії тривають акції протесту. Невдоволені люди вийшли на вулиці після того, як Державна комісія з врегулювання громадських послуг підвищила тарифи на електроенергію на більш ніж 16%. У вівторок поліція застосувала проти учасників протесту водомети. Силовикам вдалося розсіяти натовп, але учасники протесту знову вийшли на вулицю з вимогами переглянути тарифи. Я не дозволю торкнутися цих молодих людей хоча б мізинцем. Ось чому я прийшов сюди. Хоча зараз і не дуже добре себе почуваю. Коли ми кажемо про несанкціоновані акції, як ось ця, вони отримають адекватну відповідь з боку поліції. Вночі група вірменських громадських діячів і політиків приєдналась до учасників протесту, щоб запобігти новим сутичкам. Акції з вимогою скасувати підвищення тарифів відбулися також у Гюмрі та інших містах Вірменії.